У Підгайцівській громаді в останню дорогу провели героя Олександра Свінцицького, який боронив батьківщину на Запорізькому напрямку і загинув 28 листопада. Воїн народився і виріс у селі Хорлупи, навчався в місцевій школі, тут працював, звідси й пішов на війну. Сьогодні в останню дорогу захисника проводжали велелюдно та з усіма військовими почестями. Поховали героя на місцевому кладовищі села Хорлупи. У нього залишилася дружина та брат.